Чергову евакуаційну колону зустрічають волонтери у центрі реєстрації переселенців. Із салонів автівок виходять люди, налякані і виснажені довгою дорогою. Серед тих, хто приїхав, і жителі Енергодару. Вони уникають камери, а ті, хто погоджуються говорити, просять не показувати обличчя задля безпеки. Одна з жінок розповідає, в Енергодарі зараз дуже важко та неспокійно. Ми не маємо інтернету, ми не можемо спілкуватися з рідними, ми не знаємо, де наші рідні. Дуже весело вночі, ну, в переносному смислі. І ми бачимо, як вони гатять по Нікополю. Ми дуже це бачимо, ми чуємо, стріляють урагани, ми чуємо, що стріляють гади. Нікополь та Марганець окупанти обстрілюють, прикриваючись Запорізькою АЕС. Рашисти, нехтуючи ядерною безпекою, б'ють і по території самої станції та місту-супутнику. Напередодні міський голова Енергодару Дмитро Орлов у своєму телеграм-каналі знову попередив про обстріли та закликав людей не виходити на вулицю. У головному управлінні розвідки зазначили, росіяни завдають ударів по станції з села Водяне та, ймовірно, готують чергові провокації. До стели Енергодар на в'їзді в місто рашисти підігнали самохідну артилерійську установку «Піон» із нанесеною білою фарбовою літерою «Z». На САУ піднято синьо-жовтий український прапор. Вочевидь, вона використовуватиметься для чергових провокацій з метою звинувачення ЗСУ. Одночасно окупанти активно створюють картинку для власної пропаганди. З цією метою на станцію нещодавно завезли два автобуси – масовки. Провокативні обстріли станції та намагання нагнати на цей напрямок додаткові сили – все це окупанти використовують для ядерного шантажу нашої країни та світу. Міжнародна реакція на російський терор має бути потужною, зазначив президент України. Українські дипломати, представники держав-партнерів зроблять усе, щоб нові санкції проти Росії обов'язково блокували російську атомну галузь. І абсолютно всі посадовці держави-терориста, а також ті, хто їм допомагає у цій шантажистській операції з атомною станцією, мають відповідати міжнародному суді. Під час останніх обстрілів на станції не були пошкоджені об'єкти, що становлять ядерну небезпеку. Радіаційний фон нині в межах норми, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Втім, ситуація на АЕС залишається складною. І поки там перебувають з півтисячі російських військових та стоїть важка техніка окупантів, гарантувати безпеку просто неможливо. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».